Замало конкретики наразі і в темі співпраці з МВФ. Які саме зобов'язання взяла на себе Україна, щоб отримати гроші? Поки відкрите питання. Чітких офіційних відповідей немає, є лише припущення журналістів. Наприклад, українські новини повідомляли, що вже навесні газ для населення може знову подорожчати, а потім і взагалі вийти на один рівень із ціною палива для промисловості. А ось в економічної правди є інформація, що серед обіцянок кредиторам деякі антикорупційні зобов'язання та продовження реформи фіскальної служби. Нагадаю, що на кону нова програма співпраці з МВФ «Стендбай» майже на 4 мільярди доларів, і перший транш очікують уже до кінця цього року. Домовленості з фондом розблоковують фінансування і від інших кредиторів Європейського Союзу та Всесвітнього банку.